щойно вже стало відомо, що Сполучені Штати Америки таки не дадуть Україні зазнати поразки. Про це на відкритті засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» заявив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. Давайте послухаємо його промову. Ця коаліція не дасть Україні зазнати поразки. І вільний світ не дасть Україні зазнати поразки. Лише минулого тижня Сполучені Штати оголосили про додаткову безпекову допомогу Україні у розмірі $300 мільйонів. Цей захід спрямований на підтримку найнагальнішої потреби України у протиповітряній обороні, артилерії та протитанкових засобах. Також міністр оборони Сполучених Штатів Америки вже наголосив на тому, що президент Росії Володимир Путін не зупиниться на Україні. Але і Україна може зупинити Путіна, якщо отримає необхідну для самозахисту зброю. І додав: на кону виживання України і вся наша безпека. Тому ми продовжуватимемо стояти разом, щоб протистояти загарбницькій кампанії Путіна, і ми продовжуватимемо зберігати віру в народ України. Ми координуємо роботу з таких наскрізних питань, як безпілотники, постачання, командування і управління, тренування і активізація наших оборонно-промислових баз. 8 коаліцій сил і засобів досягли значного прогресу за останні тижні. Ми продовжимо працювати разом з усіма коаліціями над виявленням прогалин, забезпеченням нагальних потреб і допомогою Україні. От знаєте, наче дивишся на це все, слухаєш, зокрема, заяви Ллойда Остіна, і дійсно здається, що от діло він каже. І дуже хочеться вірити в те, що це будуть не просто чергові заяви і якісь там задокументовані, знаєте, їхні фрази, а що це дійсно відобразиться вже найближчим часом на тому, як світ, а також країни Європи будуть реагувати на все те, що відбувається в Україні. Зокрема, на фоні того, що все ж таки відбулися ці псевдовибори на болотах, і, знаєте, зараз ми бачимо, що Путін може вдаватися і до нових ракетних масованих атак. Ну і, звісно, знаєте, за словами Ллойда Остіна, контактна група з питань оборони України буде продовжувати працювати над тим, щоб надати Україні сили і засоби, необхідні для розбудови сил, що забезпечуватимуть її довгострокову безпеку, тобто нашу з вами безпеку. Тому, дійсно, мені б дуже хотілося, щоб це не тільки були заяви, а щоб від заяв переходили і до справ, і давали нам зброю. Тому що ми таки показали, вірніше, Збройні сили України вже продемонстрували, мені здається, всьому світу, що ми здатні на все, аби зупинити ворога в нас тут в Україні і поставити крапку на цій страшній війні. Але, звісно, для цього нам треба підтримка, нам треба зброя, тому що боронити наші землі ми вміємо, і ми будемо це робити до останнього. Але тут зрозуміло, що останнім буде подих на нашій землі саме російських недовояк, і ми обов'язково покажемо їм, що Україна була, є і буде, і ми вистоїмо.